Рецепт смачного та корисного морозива лише з 2 інгредієнтів. Складники в описі під відео. Банани наріжте на шматочки та відправте в морозилку до повного замороження. Дістаємо банани з морозилки та трошки їх розморожуємо, щоб не зламати блендер. Злегка розморожені банани засипте в чашу блендера і додайте молоко. Тепер збиваємо все до однорідної маси. У вас має вийти ось така маса, її треба перекласти в лоток і відправити в морозилку. Поставте масу в морозилку до повного замерзання. Через 5 годинок морозиво застигне та буде готовим до споживання. Всім смачного!